наявності такі електричні велосипеди від бренду Corsa, модель Rocco. У нас тут 45 км на годину максимальна швидкість та 60 км пробігу. У нас сталева конструкція складна. Також у нас тут складається руль. На рулі у нас тут ергономічні гріпси, ось тут ручка газу така. Замок запалювання, екранчик, на якому показан вольтаж та заряд батареї. Гальма в нас з відсікателями, тобто вони відсікають мотор, коли ви гальмують, і мотор перестає працювати. М'якенька сталева виделочка, 20 колеса, дискові гальма. З переваг це в нас 500 Вт мотор, це в нас 20 А батарейка. І ще з приємних бонусів, якщо вам набридло їздити одному, ви можете взяти з собою друга, тому що тут є друге сідло та підставки під ноги. І коштує це чудо інженерії всього-навсього 21 900 гривень. Замов свій електровелосипед у Shotun.ua.